Найстаріший дитячий садочок Гостомеля «Веселка» відзначає свій ювілей. Йому виповнилося 40 років. За 40 років ми так підраховували майже 3 тисячі вихованців. Традиції в нас дуже, в нас співпраця з батьками, родинні свята і взагалі в нас такого патріотичного напрямку. Любимо і козацькі розваги, і вечорниці з дітьми. В цьому році був такий конкурс, називався «Команда року», і наш заклад зайняв перше місце серед садочків Ірпеня, команда року 2019. 40 років тому садочок починався із 100 дітей. Зараз тут функціонує 10 груп і виховується 360 малят. Завідувачка не оминає і персоналу. Каже, діткам добре, бо колектив хороший. Від керівника до двірника всього 47 працівників. Вітання з ювілеєм приймали і від ірпінської влади. Перше, побажати хотілося б терпіння. Я б не справився з цією роботою з дітьми, скажу чесно. Да, ви більші умнички, ви наше покоління ростете, ви, якщо ви заложите, що в школі заложить, так вони будуть і такими вони будуть людьми. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день держава не в повній мірі мотивує вчителів, педагогів, вихователів щодо роботи з дітьми. В повній мірі вона не є вдячною за ваш труд. Але повірте, що ми розуміємо і хотіли вам подякувати за вашу щоденну, повсякденну роботу. Гості прийшли на свято не з порожніми руками. Вони подарували сертифікат на купівлю кухонної плити для садочка і вручили грамоти за сумлінну працю. Але святковими питаннями не обійшлися. Ірпінці взялися вирішувати проблеми веселки. Ми на цій сесії, яка була в четвер, виділили 5 мільйонів гривень на Гостомель, на станцію очищення води. Станцію на залізування, очищення на Балановці. В рамках того проєкту локальні очисні споруди для садочка у вас повинні бути до 1 вересня. Скоріше за все, це буде екософтовська станція чистка, професійна, і у вас буде окремо садочок очищатися. Окрім забезпечення садочка чистою водою, перейнялися ще одним болючим питанням – покрівлею будівлі. Протягом 40 років нею ніхто серйозно не займався. Ірпінська міська рада буде виділяти кошти цільові на Гостомель, а гостомельські депутати вже повинні розподілити, це їхня прерогатива, на садочок ще кудись. Ми будемо пропонувати і прописувати, що цільові на капітальний ремонт покрівлі. А поки дорослі вирішують проблеми, вихованці садочка звільняють велопарк і щасливі повертаються додому.